Обережно! Цей салат має одну небезпечну властивість. Він зникає зі столу першим. І це не дивно, адже зачаровує не лише яскравими барвами, а ще й неймовірним смаком. Я починаю з найяскравішого інгредієнта. Беру один солодкий перець, червоний або жовтий. Хоча половинка червоного і половинка жовтого зроблять салат ще більш красивішим. Нарізаю його на невеликі кубики, а далі берусь за помідори. Є один маленький секрет, завдяки якому салат залишається ідеальним. Щоб він не поплив від соку помідорів, я завжди видаляю насіння і весь сік. Потім вирізаю місце, де кріпилась плодоніжка, і нарізаю помідори невеликими кубиками. Для цього салату зазвичай потрібно 4 середніх помідори. Тепер черга зеленої цибулі. Беру 3-4 стебла, дрібно нарізаю їх разом з білою частиною і додаю до перця і помідорів. Настала черга крабових паличок. Я беру 5-6 штук, цього цілком достатньо, розрізаю їх уздовж навпіл і нарізаю невеликими кубиками. Слідом відправляю консервовану кукурудзу, а сухарики зі смаком бекону нарізаю невеликими кубиками. Солю всі інгредієнти, додаю 3 столові ложки майонезу і добре перемішую. Сухарики, які я нарізала заздалегідь, одразу не додаю, щоб вони не розмокли і залишилися хрусткими. Ними я просто прикрашу салат перед самою подачею. Так він буде не лише гарний, а й смачний. Як бачите, все дуже просто. Смачного! І дякую, що готуєте зі мною!